Я запитала одного чоловіка, як визначитися зі служінням, бо мені було важливо бути в центрі волі Божої. Я сприймала це як пошук скарбу, що буде відмічений Червоним Хрестом. Я запитала саме його, бо він був дуже мудрим. Переді мною був вибір між двома різними служіннями. Я молилась і гадала, якщо я зроблю хибний вибір, то заслабну на кропив'янку, чи станеться щось жахливе. Він сказав: «Лізо, коли вчора ввечері я повернувся з роботи, ми з дружиною запитали дітей, в них троє дітей, вони хочуть хот-доги, макарони з сиром або піцу на вечерю, бо ми з Пем були виснажені, ніхто з нас не хотів готувати, бо усі три страви мають однакову поживну цінність. Усі троє закричали: "Піца!" А я собі думаю, а він почув моє запитання? Я поставила дуже серйозне питання про волю Божу. То, мабуть, він просто втомився. Я гадала, він же такий мудрий, освічений. Очікувала, що він почне цитувати щось на івриті, як це робить Крісті. А він почав розповідати, як його діти обирали собі їжу на вечерю. Тоді він каже: «Чи можеш ти використовувати свої дари в обох цих служіннях?» Я сказала: «Так». Тоді він каже: «Чи є в цих служіннях щось, що не вшановує Бога? В них немає компромісів. Усе чесно?» Я кажу: «Так». Одне з них було в місті, яке розташовано на рівнині, та не дуже привабливе, а інше було в горах. Він запитав: «Чого бажає твоє серце?» Я сказала: «Я хочу бути в Колорадо». І він сказав: «Тоді благослови тебе Бог, їдь в Колорадо». І я усвідомила: «Господи, це не обов'язково має бути великий Червоний Хрест. Якщо ти у Христі, для тебе існують такі собі вказівні знаки. Коли ми прагнемо Божих шляхів, Він не дозволить нам їх проминути. Я не кажу, що життя легке. Ми живемо у занепалому світі, може бути важко, але є потік благодаті від Святого Духу». Цього тижня я пережила дивний досвід. Ми подорожували та щойно повернулися в країну. Подорожі тривали декілька місяців. Сівши у літак, я подумала: «Гаразд, а де мені потрібно помолитись?» Зазвичай я співаю годинами в тих рейсах. Тож я співала і почала молитись. Тоді сталося щось дивне, наче аварія поїзда. Було таке відчуття, ніби я не можу скласти докупи двох слів. Я не могла правильно підібрати слова, але ж це була молитва. І раптом я почала відчувати себе трохи винною у тому, що молюсь неправильно. Це було дуже дивно, але я відчула, що Господь бажав щось мені показати. Я подумала: «Що це в світі коїться? Я навіть не здатна вправно помолитись». З'явилось відчуття провини, а тоді я просто стала співати старий гімн та плакати. Я сиджу в літаку, плачу, як раптом відчуваю Божу присутність, і Дух Святий каже до мене: «Чому? Чому ти борешся? Це все, що мені від тебе потрібно». Гадаю, ми ускладнюємо життя, намагаючись обрати правильний шлях, одружитися з правильною людиною, робити правильні речі, поїхати в правильне місто тощо. Ми все ускладнюємо, намагаючись почути голос Божий. Потрібно було просто сидіти і вірити усім серцем, поклонятися і розмірковувати про те, як сильно я люблю Господа і як сильно Він любить мене. Гадаю, у цьому вся суть. Усвідомлювати, як сильно Бог нас любить, і перебувати в Його присутності. Тоді Він зробить наші шляхи прямими. Господь каже довіряти Йому всім серцем. О, ти все. Це не залишає жодної довіри до чогось іншого, окрім Бога. Він каже: «Довіряй мені всім своїм серцем. Не відхиляйся, пізнавай мене на всіх своїх дорогах, і я зроблю твої шляхи прямими. Я проведу тебе, я замкну ті двері, що їх жодна людина, це правда, не здатна замкнути, і відімкну ті двері, які ніхто не може відімкнути. Я вірю, що саме це є ключем до нашої долі. Життя не стане простим, тому маємо довіряти, це найскладніше. Ми маємо вірити». Так. І Господь відповідає. Коли ми перебуваємо у Ньому і визнаємо Його Богом, Він контролює наше життя. Він спрямовує мої дороги. Тож, коли так, то я не вірю, що ми можемо проминути нашу мету і долю нашого серця. Цілком погоджуюсь. Іноді ми маємо
хибне уявлення про Бога. Ніби все працює, як у мультиварці. Якщо ми вклали правильні інгредієнти за рецептом, то отримаємо потрібний результат. Це не проста транзакція, це нелегко. Є різниця між легкістю та спокоєм. Коли ви ходите з Богом, життя може бути насправді важким. Останні 18 місяців були дуже важкими для всіх. Багато людей втратили життя, засоби до існування. Це жахливо. Тож я не намагаюсь бути Поліанною, але якщо ви крокуєте в ногу зі Святим Духом, застосовуєте Його мудрість у вашому житті, вам буде легше. В серці буде мир, що більший за наші обставини.